Молоді і успішні, кращі представники студентської спільноти міста, ініціатори різнопланових проєктів і учасники міських програм. Сесійна зала вмістила тих, ким пишається і кого підтримує місто. Каждый из вас, если у вас будет желание, будет услышан. Хочу заверить вас, что мы все будем делать, чтобы поддерживать нашу молодежь, и талантливую, и не очень талантливую, и ту молодежь, которая, может быть, еще не осознает, что нужно делать, мы ее будем стараться направлять, работать вместе. Студентська молодь – рушійна сила нової генерації Кривого Рогу, активні учасники конкурсу «Громадський бюджет», творці і втілювачі ідей у молодіжному виконкомі. Ми розуміємо, що мати ідеї, мати якісь плани, проєкти – це все добре, але для їх реалізації ми розуміємо, що потрібна якась підтримка. Дуже добре, що цю підтримку оказує міст, оказує міський сполком. 25 активних та ініціативних нагородили грамотами виконкому міськради. Мені подобається навчатись і пізнавати щось нове для себе і допомагати іншим. Кривий Ріг – місто ерудованої молоді. Цьогоріч 34 найуспішніших навчання студента отримали семестрові іменні стипендії Поля та Гутовського. Таке собі приємне заохочення для гарного навчання і самореалізації в обраній професійній царині, де кожен вже знає, що зробити для рідного міста. Якщо я бухгалтер, то значить, щось змінити в економіці, щось допомогти, як-то навіть в тому самому собственному бізнесі, або ж в других каких-то отраслях экономики. От нас зависит именно будущее Кривого Рога. За підтримки міської влади на майбутній рік кількість муніципальних стипендіатів збільшиться на 20 чоловік. У нас буде стипендія відроджена імені Вадима Гурова. Із місцевого бюджету будуть отримувати 10 студентів, які навчаються за металургійним профілем. А також 10 стипендій будуть отримувати молоді науковці. Стипендія буде імені нашого відомого земляка Володимира Бизова. Нагородили і політехнічний з медичним коледжі за удосконалення студентського побуту в рамках одного з проєктів нової генерації. Автотранспортний відзначили за роботу у літніх дитячих таборах. Не забули і 5 переможців конкурсу бізнес-планів, що зі своїми проєктами змагатимуться вже на всеукраїнському рівні. Марія Семенова, Володимир Нестор, програма «Місто».